Доброго здоров'я вам, дорогі брати і сестри. Радий знову з вами побачитись. Ми вкотре продовжуємо зазирати за лаштунки богослужіння. Ми говоримо про літургію, говоримо вже не вперше. І чергова наша розмова вже буде із вашим давнім знайомим. Пам'ятаєте, ми з ним разом починали. Це іеромонах Нестор, магістр богослів'я Київської духовної академії. Попередня розмова, як на мене, нам вдалася. Будемо надіятись на те, що і далі ми продовжимо плідну співпрацю. Вітаю вас, батько. Ми зупинилися з вами в той момент, коли була проспівана пісня «Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помілуй нас». Після цього починається певний рух, жвавішає вівтар, священники починають рухатись. І саме про цей момент я хотів би поговорити із вами. Батько, що починає відбуватися саме після Трисвятого? Мабуть, для наших телеглядачів буде зручно, якщо ми коротко окреслимо момент, якому на даний момент намагаємось розібратися. На жаль, миряни, які знаходяться в храмі, не завжди можуть почути слова молитви, діалог, який відбувається в алтарі, але вони бачать певне дійство. Що бачать миряни? Вони бачать, як священник підходить і з деяконом цілує престол, або ж, якщо службу очолює архієрей, то архієрей, цілують престол і направляються до горнього місця. В цей момент деякон говорить предстоящому священнику: «Повелі, владико». Священник відповідає: «Благословен, гряди во ім'я Господнє». Деякон продовжує: «Благослови, владико, горній престол», і показує на горнє місце в храмі. І священник або архієрей відповідає: «Благословен єсі на престолі слави царства твоєго, сідяй на херувімах, всігда нині і прісно, і вовеки віков». Кланяються горньому місцю, повертаються до народу. І після відбувається читання Святого Письма. Мабуть, варто уточнити, що взагалі все це дійство, воно знаходиться в так званій літургії оголошених або літургії слова. Тобто, коли буде прочитане Святе Письмо. І, власне кажучи, дійство, яке от відбувається в алтарі, воно приготовлює самих священників і приготовлює людей до того, що зараз відбудеться щось важливе, відбудеться читання Святого Письма. І от в подальшому ми чуємо інші слова. Деякон каже: «Вонмєм, священник, мір всім». Уготований читець, який приготований читати Святе Письмо, відповідає: «І духові твоєму, деякон, премудрість». Після цього йде читання Святого Письма. От, власне кажучи, оцей проміжок нам і предстоїть сьогодні з вами розібрати. Угу. Дякую. Бачите, ви так чітко, достатньо, буквально покроково окреслили все, про що ми будемо з вами говорити. От тоді вперше. Знаєте, є найбільша проблема мого священницького такого звичайного літургійного служіння. Я 14 років служив без диякона. І служу без диякона. Для мене поява диякона у вівтарі – це стихійне лихо. Тому що мені треба, помимо того, що я вже і так знаю, з ним постійно про щось говорити. От ви спершу сказали про цей діалог. Я завжди плутаюсь в цих словах, правду кажу, миряни, не лише, мабуть, вам не все зрозуміло. Справді, 14 років служу саме як священник. І ось коли виникає необхідність цього діалогу, в мене виникає якесь відчуття особливої урочистості. Так, як ви правильно сказали, ми наче себе один до чогось готуємо, так? Що саме означає цей діалог і чому так трепетно ми готуємося до цього переходу? Оскільки ви почали свою розмову із свого власного досвіду, я скажу вам по секрету, отець Олександр, що священники, які привикли постійно служити із деяконами, наприклад, академічний храм, де завжди є деякон, є священник, і я є кліриком академічного храму, для нас завжди катастрофа – це відсутність деякона. Чи те, що в такому випадку ми дуже часто путаємось і не знаємо, що робити. Ну, це насправді питання практичні. Але от що стосується дійсно нашої тематики, то, звичайно, цей діалог дуже важливий. І, мабуть, для початку потрібно було би наголосити на тому, що взагалі є горнє місце, з чого воно пішло, і тоді уже перейти на питання, чому все ж таки, звідки взявся цей перехід, для чого він потрібний, і що він, власне, і чому він такий благовійний, скажімо так. То що ж таке це горнє місце? Так? Чому так називається? Горнє місце – це частина вівтаря, яка знаходиться в алтарній частині на сході, за престолом, прикріплено до стіни. Це центральне сідалище, на якому, по центрі якого зазвичай висідає архієрей, і до нього примикають такі лавки або ж стільці, які називаються синтрон. З грецької, звідки, власне кажучи, пішла ця традиція, горнє місце звучить як
анокафедра, що означає горній престол, горнє місце, горня кафедра. І, звичайно, вперше вони появилися саме в ранній церкві, в древніх базиліках. Наприклад, ми знаємо, що вже Євсевій Кесарійський, історик, який жив на межі 3-4 століття, він згадує ці древні базиліки, наприклад, в древньому місті Тір, і говорить про те, що дійсно там були влаштовані такі спеціальні місця для тих, хто очолював службу, для ієрархії і для священнослужителів. Є і більш древні свідчення про наявність горного місця в храмі. Це, наприклад, Тертуліан II століття. Він також говорить про те, що в древніх кафедрах, апостольських кафедрах по сьогоднішній день зберігаються оці апостольські престоли, на яких читається святе письмо, написане руками цих же ж апостолів, тобто учнів Ісуса Христа, і в цьому святому письмі, власне кажучи, чується голос самих цих апостолів. Тобто наявність горнього місця в храмі, воно дуже древнє. Для чого воно було потрібне? Мабуть, нам необхідно і в цьому розібратися. Ми бачимо з древніх храмів, що горнє місце знаходилось на особливій висоті. Наприклад, храм 6 століття святої Ірини в Константинополі, якщо я не помиляюся. Горнє місце було настільки високим, що під ним був зроблений прохід. Так, тобто людина могла пройти. І я пам'ятаю, що будучи одного разу в паломництві в Ново-Єрусалимському монастирі, який побудував за свого життя ще патріарх Тихон, якщо я не помиляюсь, горнє місце в цьому монастирі, хоча воно було побудоване в 16 столітті, мало 10 чи 12 сходинок. І на самій верхній висідав ієрарх, єпископ і своїми священниками. Для чого потрібна була така висота горнього місця? Тому що з горнього місця єпископ виголошував свою проповідь. І для того, щоб йому бачити народ, який предстоїть, щоб бачити, хто як слухає, хто як намагається уважно сприймати слова, які говоряться з горнього місця, таким чином було вибудовано це горнє місце. Звичайно, з плином часу воно трошки трансформувалося. Яким чином? Наприклад, коли почався розвиватися іконостас, який ми з вами можемо бачити в нашому святому храмі, тобто 6 століття, відповідно, він починає перекривати горнє місце. Його уже ніякими сходинками не доберешся до того місця, де буде видно своїх парафіян. Саме так, уже сходинками ти не доберешся. Уже потрібно, мабуть, не 12 сходинок, а 20. І горнє місце потрішечки починає меншити і меншити. Наприклад, ми бачимо в храмі Святої Софії, у нас в Києві, горнє місце займає лише одну сходинку. По центрі уготоване місце для єпископа, з краю місце для священнослужителів. І вже до сьогоднішнього дня, коли храми почали зменшуватись, кількість священників, які беруть участь в богослужінні, також зменшується, часто це сягає просто одного священнослужителя. Ми бачимо, що в сьогоднішній день в храмах, уже в звичайних приходських храмах, по суті, горнього місця, в якому було влаштоване сідалище для архієрея, єпископа, і лавки для священників, їх немає. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо, що якщо, наприклад, участь в богослужінні бере архієрей, то йому ставлять спеціальний стілець. Так, він по формі нагадує по древній традиції. Адже вже в древніх римських катакомбах були знайдені кам'яні такі сідалища з спинкою і з ручками. Невідомо, правда, чи вони дійсно мали літургічне значення чи ні, але вони там знайдені. Якщо ж службу очолює священник, то для нього також просто ставиться спеціальний стілець на горньому місці, і який, власне кажучи, і є символом от древньої традиції. Але в кафедральних храмах, в храмах, де служить предстоятель церкви, де служить управляючий єпископ, ця традиція зберігається по сьогоднішній день, і ми бачимо горнє місце, яке увінчене кафедрою для єпископа, тобто сідалищем для єпископа, і яке увінчене спеціальними сідалищами для декількох священнослужителів. Так, причому, бачите, в сучасній практиці архієрей часом змиряється до того, що зайшовши в вівтар, розуміє, вівтар наскільки маленький, що навіть із власним принесеним сідалищем, маленьким, там немає куди сісти, тому що я також служив в такому храмі, де, чесно кажучи, ледь міг зробити поклін перед престолом. Пізніше ми розширяли іконостас, трошки розширяли вівтар, щоб мати можливість, бодай, проходити спокійно. Я, ви знаєте, дуже здивувався цій вашій історії про те, що ви розповіли про можливість проходу під горнім містом. Думаю, гарна історія. Тобто, з іншого боку, можна ходити, але зверху є горнє місце. Цікавий такий архітектурний варіант. Отже, горнє місце. Ну, от ми говоримо і далі горнє місце, хоча підвищення там уже немає. Ця назва походить винятково від слова, що це певне підвищення.
Чи ми, можливо, наділяємо зараз його якимось новим сенсом? Чому така, от, така можливо, архаїка зберігається, незважаючи на те, що переважна більшість типових місцевих, сільських, навіть районних храмів, ну, не мають навіть ні заглибини, ні місця для стільця архірею? Якщо ми говоримо про конкретну назву цього місця, слов'янською воно звучить як Горняя, українською – Горнє місце. Тоді тут дійсно воно отримало свою назву чисто з практичної точки зору, з практичної сторони. Оскільки воно було високе, знаходилось на горі, відповідно, Горняя. Але оскільки в наш час проповідь із Горнього місця не виголошується, так, проповідь виголошується вже із Амвону, то дослідники, от літургісти і древні отці, власне кажучи, вони наділяють саму процесію цього руху до Горнього місця і саме Горнє місце, і вони дають йому певні символічні значення. Варто сказати, що цих символічних значень декілька. І дехто бачить насправді в цьому плюс православ'я, взагалі, що у нас багато в чому є свобода для думки, якщо це не стосується, звичайно, конкретних догматичних істин, догматичних питань. Дехто бачить в цьому певні недостатки православ'я. Я, звичайно, бачу в цьому позитивну сторону, що в нас дійсно є місце для роздумів, для того, щоб роздумувати над богослов'ям. Просто над по-різному символі. Подивитися на звичні речі, так? Це ж допустимо, ми різні люди. На різні чи одні ті самі речі, це правда. Якщо ми говоримо про символічне значення Горнього місця, то воно символою означає кафедру Христа. Тобто місце, на якому висідає сам Господь наш Ісус Христос. Оскільки восходження на кафедру безпосередньо пов'язано із читанням Святого Письма, то в цьому знову ж таки є певна символіка. Деякі дослідники говорять, що коли архієрей рухається до Горнього місця, якщо ми знову згадаємо діалог, який я вже озвучував, так, оцей між дияконом і священником, то вже в ньому захована оця символіка. В чому саме? Коли священник підходить до Горнього місця, він каже, диякон до нього говорить, благослови владику Горній престол. І він відповідає, благословен єсі, на престолі слави царства твоєго сідяй на херувімах. Тобто священник сповідує, він цим самим виголошує своє сповідання Христа Богом, і що Христос – це той, який сидить на престолі слави царства, на херувимах. Господь – цар слави, Господь воїнств. Друге речення, яке говорить священник, яке звучить у цьому діалозі, благословен гряди во ім'я Господнє. Чому священник говорить ці слова? І в даному випадку вони є дуже символічними і дуже важливими для нас. Тому що священник, архієрей в першу чергу, і священник є образом самого Христа. Коли ми чули слова «благословен гряди во ім'я Господнє», це слова, які виголошував народ, коли зустрічав Ісуса Христа, який урочисто в'їжджав в Єрусалим свого як пророк, як цар Ізраїлів, як спаситель. І ці слова були звернені до самого Христа. Благословен гряди во ім'я Господнє. І священник, який рухається на горнє місце, стає на горньому місці і говорить ці слова, благословен гряди во ім'я Господнє, підкреслює в першу чергу те, що він є образом самого Христа. І що далі будуть звучати слова самі Христа, тобто читання Святого Письма. І саме тому, бачите, ви дуже розлого пояснили саме урочистість. Тому що, звісно, коли священник в цю хвилину дерзає навіть словесно виражати висоту служіння священника чи архієрея в цю хвилину, фактично містичним чином уподібнюючись хоча б в літургійному вимірі до Христа, то, звісно, це потребує такої певного благовіння. В одній із попередніх передач ми з вами задавали попередньому спікеру, оцю Митрофану, запитання про це хресне знамення, яким священник або архієрей благословляє мирян. І ось був такий момент, коли під час половходу священник вперше благословляє всіх присутніх за богослужінням або архієрей, він благословляє їх хресним знаменем, благословенням, але без слів «мир всім». Тут же, уже на горньому місці, вперше ми чуємо цей євангельський заклик благословення, скажімо так, через дефіс сказано. Що він означає і чому вперше він звучить саме тут? Дійсно, мир всім – це дуже важливий заклик богослужбовий. І, як ми бачимо, під час літургії він повторюється декілька разів.
І часто, якщо ми говоримо, наприклад, про наш теперішній момент, так, то він супроводжується певними іншими словами. Священник, деякон каже «вонм'ям», тобто «будьмо уважні», священник «мир», «мир всім», і у відповідь чує «і духові твоєму». Читається, який буде читати Святе Письмо. Цей заклик дуже важливий. І, наприклад, деякі от святі отці і піснетворці, вони коли розмірковують над цим от питанням, вони говорять про те, що коли священник восходить на горнє місце і подає людям мир, говорить оці слова, мир всім, це також є символом, до речі, того, що Господь звершив своє служіння, тобто символом звершення служіння на землі Господа нашого Ісуса Христа. Адже ми пам'ятаємо, коли прозвучали ці слова в Святому Письмі, коли Христос уже після свого воскресіння являється наляканим учням і говорить «мир вам». Тобто пройшли уже період проповіді, пройшов період страждань, пройшов період воскресіння, і от Господь являється і каже «мир вам». І от деякі святі отці говорять, що, власне кажучи, що коли священник йде на горнє місце і каже ці слова «мир вам», це є символом також того, що звершенням проповіді і земного служіння Господа нашого Ісуса Христа. А взагалі в євангельському значенні мир – це не лише мир як спокій, а це побажання взагалі всіх благ. Всіх благ, які необхідні для людини. І земних, і духовних. Тому ці слова «мир всім», вони насправді набагато ширші і набагато вміщають в себе більше, ніж нам здається. Тобто це такий собі єврейський шалом, так? Тобто ми говоримо як про всеоб'ємлюче таке побажання благ земних і небесних, так? Не варто говорити, що це, значить, побажання належить лише християнам. Ні, як ми бачимо, євреї дійсно використовують також оце от побажання шалом. Це бажання усіх благ. Але коли ми говоримо про Святе Письмо, коли ми чуємо ці слова? Безпосередньо перед слуханням Святого Письма. Це говорить про те, що людина, яка готується до того, що от зараз будуть звучати слова Христа, вона повинна бути в мирі з самим собою і з ближнім. Ці слова, до речі, дуже часто повторяє блаженніший митрополит Онуфрій в своїх проповідях, що людина повинна бути завжди в мирі з собою, в мирі з Богом і в мирі з самим собою, і в мирі з ближнім. І це є необхідною отакою от складовою того, щоб нам сприйняти, почути слова Святого Письма і в обов'язковому порядку їх сприйняти. Не просто почути, але щоб люди змогли сприйняти. Для цього необхідний мир. Тобто мир це душевний, таке собі налаштування, так? Ми так, це певною мірою часом, коли говоримо речі наперед. Так? От ми завжди так говоримо, коли ми хочемо дитину спонукати до добрих справ, так? То ми говоримо, який ти молодець. Тобто вона, можливо, ще зовсім не молодець, так? Але ми пробуємо наче надихнути її на добро, так? Спонукати її до чого. І от коли ми будемо слухати Євангеліє миру, ми вже говоримо «мир всім», тому що цей мир нехай уже перебуде з вами, хоча ми слухаємо для того, щоб цей мир в нас поселився. От така собі цікава так психологічна зав'язка. Але оце і духові твоєму. Зараз цю відповідь духовенству говорить клірос, так? Одного разу я, будучи на Закарпатті, я тоді вперше був здивований тому, як веде себе храм, лаїки, скажімо так, народ. Я тоді ще ніколи не очолював, де взагалі не служив на Закарпатті. І ніколи не знав, що може бути таке, що співає весь храм. І тут я виходжу, очолюючи богослужіння, там співали вони антифони, та й співали собі, але коли я виходжу, кажу «мір всім». І тут я чую тисячу голоси «і духові твоєму», говорить весь храм. Для мене це просто вразило. Це одухотворяє. Одухотворяє. Це було щось неймовірне до мурах. Я не знав, як цю хвилину, як то кажуть, як ті посли, яких відправив Володимир шукати віру, і вони зайшли в Софію. Я не знав, був на небі чи на землі, тому що відчув, що це може бути єдиноголосним таким поривом, який говорить «так, і ми з тобою, з тим духом». Як це було в Древній Церкві і що це саме означає? Чому народ відповідає ці чудові слова і духові твоєму? Ми заговорилися за оцю практику, яка в даний час поширена саме на Закарпатті. Мені також доводилось декілька разів бути там, і я був присутній на цих богослужіннях. І потрібно сказати, що народ там не лише відповідає духові твоєму, народ співає херувимську пісню, народ виконує «Миріс миру», антифони, і багато інших пісень співів протягом літургії. І це, до речі,
відтворення і зберігання древньої практики. Адже в древній церкві насправді люди, які були під час богослужіння, відповідали, не було як такого хору. Це вже досить пізнє встановлення. Коли взагалі слова, окрім «мир всім», ми що чуємо? Від діякона «вонмім», тобто «будьмо уважні», «приготуймося для того, щоб почути щось важливе». І коли священник каже «мір всім», чую відповідь «і духові твоєму». Тобто це взаємне побажання мирян священнику також мати мир. Адже священнику він також необхідний. Але тут деякі, знову ж таки, от дослідники роблять увагу на одному нюансі, що народ каже «і духові твоєму». Не каже «і мир з тобою», а каже «і духові твоєму». І ці дослідники, вони говорять, що, мабуть, іде вказівка на особливе духовне служіння священнослужителя. На особливо, що те, що він буде робити, воно потребує благодаті Святого Духа. Іоанн Златоуст, коли намагається знайти коріння оцих от слів «і духові твоєму», він говорить, що, можливо, ці слова «мир всім» і «духові твоєму» говорилися після причастя в ранній церкві, коли люди вже приступили до святих хрестових таїн і вже удухотворені Духом Святим, вже в них Христос, виходили на проповідь. Проповідник виходив на проповідь, і відповідно він уже під дією Духа Святого виголошував проповідь. Перед тим казав «мир всім», і народ відповідав «і духові твоєму». Ну, такі домисли є в Іоанна Златоустого. Тобто це взаємне побажання людей, які стоять в храмі, священнику також мати мир. І після цього ми чуємо ще одні слова – «премудрість». Їх говорить диякон. Ці слова також є важливими, адже вони говорять народу, що взагалі весь цей діалог, що приготуйтесь почути щось премудре. Зараз будуть звучати слова самого Господа. Це найвища премудрість, яка дана людям, яка може бути дана людям. І от будьте готові для того, щоб почути щось премудре. Будьте уважні, тому що зараз прозвучить велика премудрість. Бачите, така собі історія, коли духовенство і звівтаря начебто ставить певні маркери, так, постійно маркери, знаки, як повинна людина налаштуватися в той чи інший момент богослужіння. Спочатку будьмо уважні, тому що буде звучати євангельське привітання, мир вам, потім ми говоримо про премудрість. Але от найбільше мене вразило те, як ви отче зосередились на словах «і духові твоєму» в контексті підтримки священнослужителя. Що побажання благословень, молитовні благословення, хресні знамення, які благословляють людей, вони звучать не лише із вівтаря до людей, а й люди певною мірою підтримують, начебто беруть під руки священника і кажуть «і духові твоєму». От мені це видалось дуже-дуже глибоким у вашому поясненні. Безумовно, отче, через те, що літургія, яку ми зараз от намагаємось розібрати, це не лише дійство, яке виконує священнослужитель. Це дійство, яке виконує вся церква. Це служба, яка здійснюється синергією, тобто дією і священнослужителя, і мирян, які перебувають в храмі. Адже під час літургії здесь об'єднується і церква земна, і церква небесна. Дякую, отче. Для мене багато що в православному богослужінні було диковинкою. От одного часу я розповім про такий собі каламбур. Мені дуже сподобався пояс. І мене лише рукоположили, я собі купив той пояс. Думаю, чого всі беруть звичайні якісь тканеві пояси? Куплю собі шкіряний, звичайний, гарний пояс. Такий, як, скажімо так, ремінь, можна сказати, який навіть на брюки одягають. Одягнув я його, поїхав на перше своє богослужіння. А після цього було зібрання у благочинного. Ну, звісно, з мене не сміявся лише лінивий священник, тому що сказав: «Батько, що ти потіг? Ну, це монашеський пояс». Я не знав. Я справді не знав. І, ну, трапилось так достатньо очевидно в цій ситуації. Я одразу побачив знайомого монаха, іеромонаха. До речі, після цього доля мене звела з ним. Господь так влаштував, що я служу на парафії, де служив той іеромонах, вже нині покійний отець Гермоген. Я зняв цей пояс і віддав йому. Кажу: «Ну, раз ви монах, в мене тут всі сміються, не буду носити». Звичайно, купив собі звичайний тканевий пояс. І ось так само є ще один момент в богослужінні. Прибуваючи регентом хору ще до свого священства, я не уявляв собі, як можна сісти на богослужіння. Ну, по-перше, регент, як і завжди, наче в русі, тут співаєш, тут читаєш. А потім вже, ставши священником, я зрозумів, у нас нарешті є хоч одна привілегія. У нас є прекрасний привілей. Ми можемо посидіти під час читання
апостольських уривків. Отче, поясніть нам, ну вже тепер не мені, тому що я знаю цю історію, і тепер сам сідаю, насолоджуюсь цим коротким перепочинком під час служби, але звідки виникла ця практика і чи це не є певним виявом неблаговіння? Чому священники сидять? Дійсно, мабуть, коли миряни от спостерігають за богослужінням і бачать, що от під час читання Слова Божого так, священнослужителі сідають, можливо, це дійсно виглядає як певною неповагою до божественного тексту, до слів Святого Письма. Але тут потрібно сказати деякі уточнення, і ми щиро надіємося, що наші миряни це бачать. А саме, що священнослужителі і архірей сідають на горнє місце лише в момент читання апостольських послань. Під час читання євангельського тексту і архірей, і священнослужителі стоять на горньому місці. І в цьому також є певна символіка, тому що коли ми слухаємо читання апостольських текстів, тобто це тексти, які були написані святими апостолами, звичайно, під дією Духа Святого, але святими апостолами. І архієрей, і священнослужителі, вони є рівними апостолам по честі і дару учительства, дару вчення. Тому, як рівні апостолам, вони можуть сидіти під час слухання апостольських послань. Натомість, що ми бачимо, коли в храмі звучить Євангеліє? І от слова, дуже часто, які ми чуємо в храмі, так, «премудрость прості», тобто «премудрість, станьте рівно», вони наголошують мирянам про те, що зараз будуть звучати слова Христа. І миряни повинні перебувати під час читання євангельського в храмі так, ніби по центрі храму стоїть сам Христос і говорить до них. Дуже яскраво це видно саме під час архієрейського богослужіння. Що відбувається під час архієрейського богослужіння? Архієрей на горньому місці в певний момент Трисвятого знімає з себе омофор. Що таке омофор? Омофор – це символ, який ніби підкреслює образ архієрея як Христа. Христа, який присутній за богослужінням. Адже згадаємо молитву, яка читається в той момент, коли архірей одягає омофор. На рамо заблудшує, взяв єстіство, вознесився Богу і Отцу. Тобто, хто взяв наше єстіство? Сам Господь Ісус Христос. І архірей, коли одягає на себе омофор, це ніби підтвердження образу того, що архірей є прямим образом, безпосереднім образом самого Христа. Але в момент слухання Святого Євангелія архіреї встають, священники встають, і архірей із себе знімає омофор і його диякон тримає збоку біля престолу. Це означає, що уже, так би мовити, не архірей є образом Христа, тому що по центрі храму читається Святе Письмо і по центрі стоїть сам Христос. Тому в момент читання Святого Євангелія ні архіреї, ні священнослужителі не сідають на горнє місце. І перед самим Євангелієм ми бачимо, що омофор обноситься кругом кафедри. Це ніби своєрідна повага віддана Христу, почесть до Христа, честь віддана Йому, що от архірей зняв себе омофор і от проніс біля кафедри, де зараз буде стояти сам Христос і говорити свої вічно живі слова. В цьому от скритий такий таємний сенс і отака от таємна ідея, велика ідея читання Святого Письма за богослужіння. Щиро дякую вам, Отче, за таку розлогу відповідь. Ви знаєте, сьогоднішня розмова мені видавалась на початку максимально звуженою, тому що ми мали говорити буквально про декілька кроків в сторону горнього місця і буквально декілька слів, коротеньких, маленьких, а ми з вами проговорили, Отче, мабуть, добрих 10 хвилин. Я дуже вдячний вам за те, що сьогодні для багатьох людей і в першу чергу тих, хто цікавиться, ми спробували показати церкву в її динаміці, показати, що кожен рух і кожен крок, який ви бачите, можливо, не до кінця розуміючи, він обґрунтований не лише історією церкви, а й тим, що церква зараз мислить і про нас із вами, і про священство, і про мирян, які знаходяться у храмі Божому. Я вдячний, що ви разом з нами, я вдячний вам, Отче, за участь уже чергову в нашому проєкті. Дай Боже, щоб і надалі ви не відмовляли нам. Ну, а нам, дай Боже, ще раз побачитись. Нехай вас збереже Бог.